Куди йти вчитися? Активісти громадянської мережі «Опора» визначили рейтинг вищих навчальних закладів, спираючись на вибір абітурієнтів. Предметом досліджень стали дані сайту «Вступ.Інфо». Активісти виділили 13 вишів 4-го рівня акредитації, що проводили набір на цей навчальний рік за освітньо-кваліфікаційним рівнем «Бакалавр». Як зазначають представники громадянської мережі «Опора», ці дані корисні тим, що спираються саме на вибір майбутніх студентів як споживача освітньої послуги. На першому місці – Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара. На останньому – Нікопольський економічний університет. Подібне дослідження в Україні проводиться вперше, однак активісти планують слідкувати за популярністю вишів кожного року. Зараз відходять вже на другий план якісь домовленості, ліцензійні обсяги. Тепер саме вступники, абітурієнти, вони визначають, де вони хочуть навчатися. Гроші йдуть за студентом, як то кажуть. Ті вузи, які зараз виявляться неконкурентоздатними, вони будуть поступово втрачати свою привабливість ще більше, потім вони, не дай Боже, взагалі закриються, і залишимось ми без вузів взагалі.